Аварія в порту Южний. У море потрапило понад 8 тонн пальмової олії. Збитки нанесені державі оцінили у 2,5 мільйони доларів. Про це повідомив виконувач обов'язків голови державної екологічної служби Єгор Фірсов. Сам інцидент стався ще 30 квітня на судні Стевенджер. Воно ходить під прапором полінезійської держави. Тувалу зараз судно затримали, доки власник не відшкодує збитки. Фірсов підкреслив, що це страховий випадок. Отже, компенсація може лягти не лише на власник також за словами чиновника, тяжких наслідків для довкілля вдалося уникнути. Більшість робіт з ліквідації наслідків розливу вже завершено.